Уже цієї весни головною темою в Україні стануть вибори. Що обіцяють нам кандидати в президенти? А що реально зможуть виконати? Як знизити комунальні тарифи та підвищити зарплати? Змагання за долю країни розпочалося. Спецпроект «Головна тема. Вибір» з Оленою Кот. Розумій, кого обираєш. З 22 лютого щоп'ятниці рівно о 21-й на каналі «Україна».